Якраз в той день, що у нас був той концерт, то мого вуйка, рідного брата маминого, забирали на війну, польську війну. То він сідав у поїзд тут вово, люкстропеда, так називали той поїзд, люкстропеда. То я як прийшла до того, вже з того виступу, і дивлюся, нема нікого вдома, а мама з бабцею стоять від себе, від дому, може 50 метрів, бо їде той поїзд, і вони махають. І я до них підбігаю і махаю теж своєму тому вуйкові. А така його була доля, що як поїхав, його забрали. Там пізніше він попав в полон до німців, як додому не вернувся.